Алена нашла зерно образа. Да врешь ты все! Я играл Зайку со Знайку, да играл так, что все плакали за кулисами, на сцене, в зале, под сценой. Правильно. Правильно. Плакали. Плакали. П'яний був. Колись вони кохали один одного, але вже 30 років не бачилися. Можливо, є шанс відновити згаслі почуття? Всі відповіді у виставі. Свій ювілей народна улюблениця Олександра Сокол відзначає на сцені. Грає у парі з народним артистом України Володимиром Хорунжем в комедії «Мінтай та Женуарія. Love Story». З 2001 року місцем роботи Олександри Михайлівни є театр для дітей та юнацтва. Перед цим був театр Щепкіна. В театрі Щепкіна я пропрацювала 34 роки. Кращі роки, звичайно, свої. Там і все краще зіграно там. Хоча тут довелося грати, 18 років в цьому році, довелося грати цю знамениту Помелу, яка пройшла дуже багато років. Я зіграла те, в тюзі, хоч не багато, але те, що я ніколи не грала. Уже інші амплуа. А кожен актор хоче робити різноманітний репертуар. Хоча я в театрі Щепкіна зіграла без вини винних, то тут ліс Островського, де я була вже в головній ролі, і це вже абсолютно інше амплуа було. Це було дуже цікаво. І недавно є такий у нас, ви ж знаєте, що є доктор мистецтвознавства Панасюк, який їздить дивитися навіть за кордон вистави, такий цінитель. І недавно ми з ним зустрілися, так випадково, і він каже: Олександра Михайлівна, я дивився і в Москві, і за кордоном, і в Києві. Наш спектакль був не гірший. Хто одного разу ступив на сцену, цього вже не забуде. Актриса зізнається, професія, що обрала, не з легких. Але іншої долі для себе не уявляє. У мене мама була вчителька. І вже зараз люди не говорять в один рік. Я вже читала байки. Я навіть пам'ятаю, ви уявляєте собі, я пам'ятаю початок одного вірша. Дід Василько занедужав. От і смерть прийшла до хати. Ну що, каже милий друже, мабуть, будемо помирати? Ну, що далі було, я не пам'ятаю. Да. І, звичайно, в хаті моєї бабусі збиралися фронтовики. Ну, говорили про міжнародну політику, а потім співали. Ви знаєте, нічого не пили, а співали. А я виводила. Я й досі вмію виводити. Це коли над хором сопрано високе звучить. Оце вам закваска, потім середовище, в якому я жила, серед співів доброзичливості, чистосердечності, совісті і всього іншого. Так що така була закваска. А потім вже наша сім'я переїхала в Ромни, і там в школі був такий директор, який займався, він сам з дитячого будинку його кинули на нашу розбиту, розкурочену школу маленьку, і він зробив з неї рай. Ми працювали в радгоспі, там радгосп був, в Липоводолинському районі заробляли гроші, а він купував інструменти для духового оркестра. Ви можете уявити, щоб був духовий оркестр повноцінний, і професіоналів вже наймали. Було два хори, був ансамбль, був танцювальний гурток, ставили тоді танець. 15 танців народів Радянського Союзу. Я так хотіла на сцену, що я танцювала 14. Олександра Сокол вдячна долі за людей, з якими знайомилася впродовж життя, які сформували її як особистість. Я працювала дуже тяжко на Роменському райпромкомбінаті. Ви знаєте, так тяжко, за малесенькі гроші, але
І контингент працівників був дуже складний, дуже багато сиділи в тюрмах. Але вони мене, вони внесли вклад в моє виховання. Це були чудесні люди. Виховання, якщо воно складається тільки зі слів, воно нічого не дає. Тільки власний приклад. А я вам кажу, що ці люди були, не дивлячись на свої біографії, ну там же і фронтовики були, і все, вони були надзвичайні, органічні, натуральні. О, от натуральності я в них і навчилася. В Ровнах був театр. Його розформирували в 49-му році. І оці всі актори пішли в Народний театр. Так що ви можете собі уявити, яке середовище. А цей хор, це взагалі, я, наприклад, знала на пам'ять Наталку Полтавку. Знала, я маю на увазі вокальні номери. Запорожець за Дунаєм. І тоді вже, коли прийшла до театру, то я це все співала. І не треба було з концертмейстером учити. А там були співаки-професіонали. Розумієте? Ну, там, ви, напевно, знаєте такого Степана Йосиповича Шкурата, народного артиста України. От він співав у цьому хорі, він знімався в кіно як професіонал. А взагалі-то він був і народу, він був пічник. Це був той фундамент в цілому, який подвинув мене піти на цю стезю, яку я до цього часу маю. Я не самозванець, я закінчила по режисурі інститут, нині це Академія мистецтв і культури Харківська. От. І коли прийшла сюди, мені спасибі Етюк дав змову ставити, це була Варшавська мелодія. Коли я прийшла в театр, ця п'єса тільки вийшла. І у нас був прекрасний спектакль. Були такі, уже тепер це заслужені артисти, уже старі такі, як я. Вони грали Варшавську мелодію. Народу було, ну на моєму спектаклі теж було багато народу. І ну просто прекрасно, ну це була подія в Сумах, оця Варшавська мелодія. І тут, значить, знайшлися, важливо те, щоб знайшлись виконавці. Не всі все можуть. І знайшлися виконавці. І ми з ними зробили виставу, і вона користувалася великим попитом. І була запрошена художниця Льоша Вертінська, дружина, царство її небесне, молодою померла. Талановита жінка. І знаєте, таке плече було поруч. Варшавська мелодія за п'єсою Леоніда Зоріна, бульвар втрачених надій Самуїла Альошина, пошились у дурні Марка Кропивницького, поетичні вистави. Окрему вдячність за творчість висловлюють народні артисти, чехознавці. Мені хочеться виразити признательність Олександрі Михайловні за її многолітнє участь в мероприятиях Дома музея Антона Павловича Чехова. Вона один із самых больших і преданих друзей нашого музея. Це золотой чоловік. Городу дуже і дуже повезло, що вот в течение многих-многих лет у нас є така актриса, такий мастер. За творче життя вистачало кумедних історій, пригадує Олександра Сокол. Коли театр Щепкіна був тут, йшла така вистава «Титарівна». Це ж Титарівна, молода дівчина, вона хворіє, і до неї повинна прийти подруга. Ця актриса, настільки вона була пристрасна до цього свого ремесла, що вона приходила за 2 години, розчісувалась, розглажувала. І вдруг, значить, виход, і вона хриплим голосом: «Приїхали! Приїхали!» – чіпляється ногою за половик і отак. Та ж сама актриса. Ця ж сама вистава. Повинна була казати такі слова: «Люди, людоньки!» І на сцені збирається масовка. Ну, вона так репетирувала ці «люди, людоньки», що вона пішла за… Отам є карман в торце театра, і в якому декорації лежать. Ну, вона, чи хтось бачив, ну, всі, звичайно, посміювалися над цією р'яностю.
Вона залізла в той карман, репетувала, думала, як вона вийде на сцену. А її взяли та й закрили на замок. І от, ми в масовці виходимо. І повинні співати потім, коли вона виходить і там каже, що там те сталося. І ми повинні таку печальну, прекрасну українську пісню «Ой, гай мати, ой, гай мати». Прекрасно. Зараз її не чуть, не дивлячись на те, що ми відроджуємо українську культуру. Да. Ну, це зі сльозою і все. І вона: «Люди! Людоньки!» Ми валимо на сцену. Всі, значить, вийшли, а це виходили раніше і народні артисти, і старики, всі виходили. І це була маса така прекрасна, знаєте, різношерстна. І а її нема на сцені. А вона ж повинна сказати, що відбувається. Потім чуємо двері металічні. Ду-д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 у. А у нас там металічні східці на другий поверх. І чуємо тільки ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, хтось побіг, шукають ключі. А вона: «Люди, людоньки». І коли її висвободили, вона вийшла на сцену, отут все труситься, ти спієшся і співаємо, люди в залі плачуть. Тож думають, що ми всі плачемо. Непогано, я думала, буде гірше. Саме так із притаманним її оптимізмом говорить про своє життя народна артистка України Олександра Сокол. Почуття гумору, як і таланту, актрисі не займати, а глядацької любові вистачить не на один десяток років. Театр для мене – це Олександра Михайловна Сокол. Вона з душою, кожну роль, вона її проживає. І це, звісно, не може не брати за душу. Олександра Михайлівна Сокіл – це справжня легенда театрального мистецтва Сумщини. На її творчості виросло не одне покоління шанувальників театрального мистецтва. І це приклад, її життєвий шлях – це приклад професійного, високопрофесійного служіння мульпомені. Успіх приходить до того, хто робить те, що любить найбільше. Відомий вислів підтверджує своїм життєвим прикладом і народна артистка. Ви знаєте, що колись було великою честю для актора грати з температурою 40. Виходили, я зіграла, і температура проходить, і зубний біль проходить, і все проходить. Оце я маю надію, що в мене теж сьогодні Бог відпустить. Ага, так що благодатна, прекрасна, складна, надзвичайна. Вона не так складна, як не дивно в творчому плані, а складна в контактах. Людина повинна відбирати, що для неї основне – завидувати чи все-таки займатися своїм ділом, як є така фраза, яку зараз дуже багато промовляють: «Делай, що положено, а потім будь, що буде».